Безкоштовну УЗІ-діагностику у 3D та 4D форматі відтепер може зробити будь-яка вагітна рівнянка. У пологовому відділенні центральної лікарні міста з'явився надсучасний діагностичний апарат. Тобто 3D формат – це просто ми бачимо об'ємне зображення дитини, об'ємне зображення лиця, носогубної складки, що дуже важливо. Да? А 4D – це ми можемо бачити цю дитину в рухах. Вона рухається і одновременно передається в об'ємі все. Ну, ви ж розумієте, що таке 4D. Значить, таке обладнання на сьогоднішній день, ну, в основному практикується тільки в частних клініках. На придбання нового апарату з міського бюджету Рівного виділили 900 тисяч гривень, хвалиться Володимир Хомко. Тому, каже, безкоштовно на ньому діагностуватимуть лише вагітних, які прописані у Рівному. Все, що законом передбачено, ми робимо безкоштовно. А все, що не по закону, або те, що ми маємо можливість, будемо обмежувати. Будь ласка, всіх закликаємо до об'єднання в одну територіальну громаду і будуємо світле майбутнє. Всі разом. Разом з Обаровим, з Квасилом, зі всіми. Готові до об'єднання будь-ким. І такі самі послуги будуть. Я скажу по ціні. Якби не децентралізація, безумовно, таких закупок ми робити не могли, минулі роки ми цього не робили. Тепер ви чули цифру. Понад 9 мільйонів дали на обладнання, більше 5 мільйонів на ремонт. Майбутня мама Зоряна Олійник з радістю пройшла 4D-діагностику. Каже, новітні технології роблять очікування дитини більш спокійним. Повністю бачиш дитину, повністю лікар бачить всі судинки, все абсолютно. Це краще обстеження. Для лікарів нам краще ставити певні діагнози і побачити проблему початку. Працівники пологового відділення центральної лікарні Рівного чекають на майбутніх мам, які бажають пройти пренатальну 3D та 4D діагностику. Вони впевнені, нове УЗД знизить можливі ризики при пологах. Катерина Нікіна, Дмитро Спідченко у ритмі подій.